Szanowni goście, witają duże serdeczne w imieniu Stowarzyszenia Ziemi Werbickiej Werbicy na uroczystościach poświęcenia pamiątkowej kapłeczki na zgadku w tej miejscowości. Zrozliczajmy się tu zgodnie, żeby wszanować pamięć bywszych mieszkańców sła Werbicja, a także wspólnie pomolić się ta poświęcenia pamiątkową kapłeczkę. Witam bardzo serdecznie Państwa w imieniu Stowarzyszenia Przyjaciół Ziemi Wierzbickiej, Wierzbica, na uroczystości poświęcenia kapliczki na pamiątkę 60. rocznicy wysiedlenia mieszkańców tej miejscowości, które odbyło się w ramach akcji Wisła. Spotykamy się tutaj dzisiaj, aby uczcić pamięć byłych mieszkańców tej miejscowości, a także aby wspólnie pomodlić się i poświęcić tą oto pamiątkową kapliczkę. Witajmy, Otcze Archiepiskop. A teraz witaję hołos dla pani Kich, jaka przedstawi. Merwy i nie zahynły. Spełniłeś proroczy słowa Tarasa Szewczenka, kotroj skazał, i bude syn, i bude maty, i buduć lud na zemli. Werbice, cyne skorna, powstajesz jak feniks z popełu, i mołuczo jurykoju pływesz w krowi dzida i onuka. Tut pit selańskim strychem zrodyła się z wełyko i lubowy syła, ideja, arystokratia ducha cinnoho berehły, swoją historię, kulturę, wiru i mowu. I litne słowo berehły, te słowo by zabyte selańskich serć hodobowały z strun sylskoi nuty. Te słowo wozlubłne, jak wierny przyjaciel, kotroj w biedzinę opuskaje,
Komandowała z Wymy na wschód, zachód i piwnicz. Коли усорокся мому вогнем язики себе спощадно нищили, але не могли спопеліти нашої пам'яті, бо цих вартостей, придбаних сотками років, вода не забере, розбійник не візьме, огонь не спалить. А журавель – це птаха, котра символізує судьбу нашого народу. І ми сьогодні на крилах прилетіли до Вербиць. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, вдивлявся крізь хмари. Чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Ціле влад, дорогі мешканці Вєржбіці, дziś spotykamy się tu razem, by oddać hołd tej prastarej i uświęconej ziemi. Bo kiedy w roku 47 wypełniły się dni i przyszło odejść latem, żegnano progi rodzinnych domów przez ucałowanie. A mieszkał tu lud, który umiłował sobie wiarę chrześcijańską. Sam książę Jaropołk i Zjasławycz polecił tutejszym mieszkańcom cieśli z Włodzimierza, by ci zbudowali pierwszą cerkiew Wierzbicy. W Rzekokatolskiej u Pieniężni witam również księdza Stanisława Gorczyńskiego, proboszcza parafii rzymskokatolickiej w Machnowie Nowym, pytaj ojca Bogdana Krubu, ta wszystkich przybyłych. Witam również witaję także głowę objednania Ukraińcy u Polski pana Petra Tymu. Witaję mo także głownego sekretaria objednania Ukraińcy u Polski pana Mirosława Kupicza. Witam również bardzo serdecznie wójta gminy Lubycza Królewska pana Wiesława Głąba Jerzego, jak również sołtysa miejscowości Wierzbica. Witam serdecznie. Witaję wszystkich was, jak i przybyły nie tylko z Polski, ale i także z kordonu. Na żal, dwa autobusy, jakie dzisiaj na kordonie, nie mogą tu przyjechać, to muszą pomyliły się w dokumentach wizowych. Na żal, żdut dzisiaj, bo to szczojno zawtra na kordonie. Dziękuję. Подивися, навідайся у той виноградник, що його насадила правиця твоя, Господи, і нехай буде рука твоя на сині чоловічому, якого ти для себе укріпив. А твоя на сині чоловічому, якого ти для себе Знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Твоєї слави. Прошу дуже, Пані, пошто вербичанки, в Лігниці мав 20 родин з Вербичі, то ціла церква годіла. Посходьте ще разом і разом співайте. Убачу пару старих жінок, которые ж та фотографії робить. Співайте, моліться, фотографію дайте спокій. Другі мої, стоїмо тут на місці тої святині, яку не так ще давно розтягнули, розвалили, могла вона стояти. Є тут хрест, привезли вичу капличку з дзвоном, який має пригадувати цю велику трагедію. Ми дивимося на 60 літ того, згадуємо. По всій Польщі в наших парафіях обходимо, згадуємо тих 60 літ. Годі говорити, що святкуємо, бо святкує ще радісні події, не сумні.
Але не думаймо, що то тільки наша біда і наше горе. Бо це поділили і інші люди. Треба подивитись широко на цю проблему. Бо ми все так дивимось, згадуємо, і все викликуємо в серці якось злість, часами якусь ненависть, жаль великий. Це є правда, бо пам'ять уприсутнює ті події. Але чи тим треба весь час жити? Треба намагатись справедливості, так як ми то робимо. Робимо заходи у державних влад. Робимо заходи по куріях латинських. Стараємось, що все, що можливе, наладнати. Але перш за все мусимо пам'ятати, що ми є діти Бога, що ми є діти церкви і що в наших серцях не може бути ненависті. Тепер ми є в діаспорі. То перша акція Вісла, виселили в страшний спосіб, то ми знаємо. Чи тільки весь час іти в історію, а треба подивитись допереду. Нас не стільки знищила акція Вісла, бо стільки людей немає того. Цей перепис, до якого вертає останнє наше слово, він аж надто говорить, що сталося. Виселених було 150 тисяч людей. Підписало, що є українцями 36 і 8 тисяч лемків. Де решта? Чи за 60 років всі повмирали, а нічого не народилось? Нічого не повінчалось? Нічого не охрестилось? Будемо стояти тільки при гробах, а не при живих? Не треба дивитись, що діється з живими? Чи то не є друга акція Вісла, в якої вже не причетна держава комуністична і Росія совєтська? Тільки ми самі, дорогі мої, треба подивитись в майбутнє. Сягнім до найкращого прикладу. Вас нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Бенди в нас писання, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. І мужчини би співали, бо я не знаю, як ви собі десь на гостині трохи там, то так співаєте всі, і коні, і що там, і... А тут і на церкві, де треба співати, хвалити Бога, то ви мовчите. Будівничий людського роду, дати для духовної ласки подателю вічного спасіння, сам Господи пошли з висоти Духа Твого Святого і благослови цю капличку цей дзвін, що вони озброєні силою небесного заступництва були для всіх, що бажатиме вживати їх корисно для спасіння і сприятливою допоміж'ю на все добре во ім'я Христа Господа нашого Ісуса Христа.